правопорушення, штрафні санкції, охорона курортних зон та вулиць обласного центру. Такі теми порушили під час чергової прес-конференції в управлінні патрульної поліції у місті Миколаєві. Поліцейські звітують, понад 20 тисяч завдань відпрацьовано патрульними екіпажами протягом останніх 3 місяців. Більшість викликів було кваліфіковано як хуліганство – близько 1800, меншість – сімейні сварки – понад 9 сотень. Особливу увагу в літній час правоохоронці приділяють патрулюванню узбережжя в Очаківському та Березанському районах. На сьогодні до Чорноморського узбережжя відряджено 25 поліцейських управління патрульної поліції міста Миколаєва для забезпечення охорони громадського порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху на даній території. Також протягом доби на території міста Миколаєва до ОГП залучається один батальйон в кількості 70 патрульних поліцейських. Зазначимо, що на даний момент на лінії працює 26 службових автомобілів. Одним із досягнень патрульних стала тенденція до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на миколаївських вулицях. Правоохоронці відзначили, громадяни стали сумліннішими та активніше сплачують штрафи. Також представники прес-служби презентували результати опитування містян щодо довіри до нинішньої поліції. З тих показників, що ми сьогодні маємо, то, в принципі, незадоволених абсолютно, їх там дуже мало. В принципі, більшість людей оцінюють довіру до поліції як 50 на 50 або високо. Оцінюють, що патрульні нададуть допомогу в будь-якому випадку. Більшість, що користувалися, скажімо так, послугами патрульної поліції, залишились задоволеними. Також на прес-конференції зазначили, жителі міста періодично скаржаться на затримку прибуття екіпажу. Тому особливу увагу поліцейські звернули на механізм екстреного реагування у разі виклику. Не все залежить від патрульного поліцейського. В першу чергу залежить від тої обстановки, яка є в місті, скільки викликів. І також, які злочини вчиняються. Якщо у нас, вибачте, ну, пояснюю, там шумлять сусіди і десь зразу грабіж скоєно, то, на жаль, ми ставимо пріоритети на кримінальні злочини. Патрульні наголосили, вони завжди готові до співпраці та відкриті для нових проєктів. Наразі анонсовано старт 2-го етапу набору до лав поліції. Він триватиме з 12 по 22 липня. Віктор Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.